Дрони за кришечки. Свалявські волонтери допомагають військовим та турбуються про екологію. В жовтні прошлого року ми започаткували акцію «Кришечки для дронів». Тобто ми збираємо кришечки, здаємо їх на вторсильйо. Гроші, які отримуємо за ці кришечки, ми витратимо на придбання дронів для ЗСУ. Збір кришечок фонд організовує з осені минулого року. Акція ця триває практично півроку. Участь в цій акції приймає і місцеве населення, також збирають кришечки по школам, садочкам, другим організаціям. Практично ми вже назбирали багату кількість і скоро, я думаю, будемо здавати їх. Така акція допомагає залучити до благодійності всіх українців. Зокрема, цікавість проявляють і діти. Адже кришечки маленькі та різнобарвні. Малеча може спочатку їх збирати, а потім принести до волонтерів. Просто ходили такі чутки, що збирають, іменно з кришечок можна виготовляти дрони. Ми вирішили теж приєднатися. Мета акції – зібрати гроші для того, щоб закупити запчастини для дронів, для хлопців, для наших ЗСУ. Долучитися до доброї справи може будь-хто. Це допомога і військовим, які боронять наше майбутнє, і внесок у чистоту довкілля.